Держспецзв'язок вийшов до українців з приємною новиною про те, що є шанси до завершення року отримати в українських поїздах інтернет, який буде забезпечений знаменитим Старлінком. З нами на зв'язку Юрій Щіголь, голова Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації України. Пане Юрію, вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. То поясніть, будь ласка, це у всіх пасажирських поїздах є шанс до завершення року отримати інтернет через Starlink? Чи тільки якісь визначені напрямки чи окремі рейси будуть таким хвалитися? Ну, ми всі з вами подорожували потягами по країні, і особливо це стало надзвичайно важливим під час війни, перебувати постійно на зв'язку з своїми близькими, своїми родичами. Тому за допомогою технології Starlink і терміналів, які надає пан Маск, було вирішено спільно з Міністерством цифрової трансформації, Укрзалізницею, Міністерством інфраструктури запустити пілотний проект щодо можливості обладнання потягів саме такими терміналами. Було проведено дослідження, вже був один рейс, де це випробували, це було виключно тестовий варіант. І він показав відмінні результати, практично там на перегоні між Києвом та Харковом ми не мали зв'язку тільки 10 секунд. Зараз над цим працюємо і думаю, що до кінця року це буде Київ-Харків, Київ-Львів, Київ-Одеса. І в наступному році, якщо це покаже добрі результати і матиме попит, то закриємо повністю потребу по всій країні. Ну а від пасажирів вимагатиметься якась спеціальна програма у телефонах і інших гаджетах? Чи це автоматично працюватиме як якийсь природній Wi-Fi? Це буде як Wi-Fi. На сьогоднішній день всі послуги, які надає компанія SpaceX в Україні, є безкоштовними і протягом тестового періоду це будуть також безкоштовні послуги. В подальшому будемо працювати саме технологію доступу. Якщо це буде платна послуга в майбутньому, то це буде або через QR-код, або через певний застосунок, але це буде у кожного окремий доступ, у кожного громадянина, який подорожує. Бачив ваш відгук про те, що навіть самі працівники Старлінку здивувалися, що ви саме в такий спосіб спробували використати їхню технологію, і вони, мовляв, не розраховували на ці швидкості. Зараз їхнє здивування вже минуло? Ну, відповідно до технічних характеристик, які заявлені в самому терміналі, його можна використовувати, він буде надавати якісні послуги на швидкості до 40 км на годину. При цьому потяги рухаються швидкістю 100-140 км на годину. Коли ми тестували, то на такій швидкості він працював. Тобто ми можемо говорити про те, що кількість супутників компанії SpaceX вже настільки велика і сконцентрована так над Україною, що навіть швидкість не впливає на їх роботу. Тому вони були здивовані, що можна навіть так їх використовувати. І зараз вони також тестують нове покоління терміналів, яке буде працювати постійно на такій швидкості. Ну, це справді хороша новина, тому що коли їдеш потягом, справді дратує, що інтернет можна зловити тільки десь біля населених пунктів, а оці перегони залишають тебе без зв'язку, який зараз дуже важливий для багатьох людей, особливо важливий в час війни. Скажіть, пане Юрію, чи можна сподіватися на схожі позитивні новини з приводу зв'язку з окупованими територіями? Чи є шанс відновити телефонне сполучення з тими людьми, які опинилися в окупації і яким росіяни вимкнули мобільний зв'язок? Протягом практично 3 місяців завдяки нашим фахівцям операторів мобільних і провайдерів вдавалося втримувати зв'язок на тимчасово окупованих територіях. Вже останні буквально кілька тижнів, 3-4 тижні окупанти затягнули своє волоконно-оптичну мережу з Криму і почали перемикати стаціонарних провайдерів на свої мережі, а також відімкнули всі базові станції наших операторів. Практично до середини травня був зв'язок з мобільних операторів, звичайно, не такий, як це було до війни, але після того, як вони туди прийшли, вони почали його вимикати. І ми повинні констатувати, що до відновлення української влади на цій території, я думаю, що це відбудеться найближчим часом, максимум півроку їм там залишилось. Ми відновимо це швидко, на прикладі тих же Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Сумської області. Ви бачили, що відновлювали практично одразу після того, як звільняли ці території, і займало це
2-3 тижні, максимально місяць-півтора, і всі оператори відновлювали повністю надання зв'язку. Тому так само і на тих територіях ми відновимо їх дуже швидко, після того, як Збройні Сили звільнять ці території. Тобто без нашої фізичної присутності відновити мобільний зв'язок там неможливо. Зрозуміло. Тоді залишається як альтернатива тільки інтернет-зв'язок. Правильно? Інтернет, так, але вони вимикають провайдер, вони приходять до них на об'єкти, на центри, там, де відбувається комутація обладнання зі зброєю. У нас є 7 звернень місцевих операторів до Національного центру управління Держспецзв'язку щодо незаконних дій російської влади. Ми їм надаємо рекомендації, як потрібно діяти, але в першу чергу ми повинні розуміти, що найцінніше – це життя людей. І рекомендуємо вимикати обладнання, для того, щоб, тому що погрожують саме фізичною розправою, якщо вони не погодяться перекомунікувати мережі. На сьогодні тільки один оператор свої мережі надав для користування росіянам, але вони і далі будують свою систему зв'язку, хоча це дуже складно, враховуючи те, що обладнання у них також немає. Зрозуміло. Дякую за ці пояснення, пане Юрію. Юрій Щіголь, голова Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації України, був в ефірі телевізійного марафону. Продовжуємо.